До Дня повітряних сил вояки показали найвищий пілотаж. Журналістів запустили на аеродром показати, як тренується нове покоління пілотів і як за потреби можуть дати відсіч ворогові в небі. Руслан Тарасов усе бачив. Пілот тестує роботу двигуна та систем винищувача перед летом. На цьому Мігові-29 все працює штатно. Шлях на злітну смугу відкрито. На військовому летовищі в містечку Василькові пілоти тренуються чи не щодня, літають удень та вночі. Хоча до збройного конфлікту на Донбасі української авіації не залучено, палива на навчальний літ не шкодують. І з таким сусідом, як Росія, треба бути готовими до всього. Ми готуємо молодь. Яка буде наша зміна? Оце ви тільки що бачили проход, це наші молоді. Орлята, каже. Орлят у військово-повітряних силах суттєво побільшало, каже досвідчений пілот Віктор Меретин. Молодь буквально вже дихає в спину. Ну так, доженуть, звісно, доженуть. А може, ще й обженуть. До радянської школи тренери додають і складних сучасних фігур пілотажу. Рух на низькій висоті, способи, що дають змогу ухилитися від ракет протиповітряної оборони супротивника. Кремль тестує на окупованому Донбасі свої надсучасні розробки. Військові пілоти кажуть, варто не відставати та збільшувати кількість літаків у війську. Разів у 5. Враховуючи кількість літаків Російської Федерації, наприклад, на зараз співвідношення десь приблизно 1 до 20. Армію завжди треба підтримувати на належному рівні. Руслан Тарасов та Олександр Резник. Програма «Вікна» СТБ.